Українське бойове мистецтво, якому декілька століть, гопак будуть вивчати впродовж 2 тижнів у Реваківцях. Замість затишних готельних номерів – намети. Отут живуть наші хлопці. В кінці дня у нас, звичайно, генеральне прибирання. Просто під час нас дуже тісний розпорядок, тому інколи приходиться все на ходу скидати, переодівати, оскільки на річку в шортах, на тренування в шароварах. Тут все серйозно – лекції, вишкіл, тренування, харчування. За розкладом, з території без дозволу ані кроку. Курити і вживати алкоголь не можна. 23 людей з усієї України приїхало на Буковину, аби покращити свої знання бойового гопака і підняти патріотичний дух. Якщо тебе там хаос в голові, то ти не зможеш нічого вивчити. Назар дізнався про бойовий гопак 5 років тому від однокласника. Розповідає, відтоді зміцнів і фізично, і духовно. Гопак, як і бразильська капоера, бойові мистецтва, що виникли з танцю. Але для Назара наш войовничий танок рідніший, а тому й кращий. Один з основних принципів – це за Шевченком вичавити рабську кров в себе до останньої каплі, позбавитись страху свого народу, бо людина, яка боїться, вона вже раб. Верховний учитель бойового гопака Володимир Пилат каже, система навчання не змінювалася 28 років. Крім того, гопак складніший за інші бойові мистецтва. Якщо, наприклад, в кікбоксингу є 3 удари ногами, 3 руками, то в гопаку 7 ударів ногами, 7 руками. Ну, це вже про щось говорить. Олена – магістр з математики та інформатики. Бойовим гопаком займається з дитинства. Відтоді стала стриманішою та дисциплінованішою сама і цього ж вимагає від інших. Коли якісь недотримання правил, не зроблено все з першого разу, що сказано, хочеться покарати. Та як у нас тут прийнято, там 50 разів віджався, не раз так шуткую, інколи навіть і були такі методи. Аби відповідати званню козака, Андрій навіть змінив зовнішній вигляд. Коли революція почалася, на Майдані мене козаки там вистригли мені того чуба, і от я ношу до цього часу. Ідеологія гопака – це боротьба за торжество світла, правди, добра і любові. Вчити цього інших збирається бізнесмен Андрій Дрозда з Хмельницького. Вирішив займатися активно спортом і думаю, яким спортом, а знав про бойовий гопак. Думаю, ну нащо мені видумувати чи брати чиюсь культуру, якщо в нас є своє рідне. Після завершення навчання усі учасники семінару отримують свідоцтва, а деякі здобудуть право викладання.